Під час війни вимушеними переселенцями стають не тільки люди, але й підприємства, навчальні заклади. Маріупольський будівельний фаховий коледж був першим навчальним закладом, який перемістився в іншу область під час широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Як навчають, як навчаються у Хмельницькому і при цьому залишаються маріупольським, про це і не тільки ми сьогодні поговоримо з директором будівельного коледжу Антоном Білаєм. Вітаю вас, Антоне. Добрий день. Як воно жити, навчатися, навчати у Хмельницькому? Все добре. Згідно наказу Міністерства освіти і науки України, від 13 квітня 2022 року наш заклад освіти був переміщений на базу відокремленого структурного підрозділу Хмельницький політехнічний фаховий коледж Національного університету Львівська політехніка. Сюди переїхали протягом 2-3 місяців 5 сімей викладачів безпосередньо, а також 16 студентів, саме маріупольців. Ми розпочали навчання вже 19 квітня 2022 року. Ми розпочали його, звичайно, в дистанційному форматі на той час. І так, в принципі, продовжили навчання. Що ви зараз маєте для навчального процесу і для проживання? В гуртожитку коледжа був перероблений актовий зал саме для маріупольців, відкритий міні-хостел, ми його так називаємо, де є 5 кімнат саме для маріупольців, окрема кухня, санвузли і 2 душові кабіни. Повністю забезпечили маріупольців побутовою технікою. Холодильники, варочні поверхні, мікрохвильовка і так далі. В нашому розпорядженні 6 аудиторій, нам цього вистачає поки що, 2 з яких були зроблені цього також влітку 23-го року, тобто знову капітально помедовані за рахунок вивільних приміщень, повністю побудовані 2 капітальні аудиторії. Одна аудиторія в нас для будівельників, на них спеціалізована вже, а інша аудиторія для автомобілістів. Часом цифри говорять красномовніше за себе. На початок війни скільки у вас було студентів? 594 на денній формі навчання і близько 90 на заочній. Угу. І що ми маємо зараз? Зараз ми маємо 334 на денній формі навчання і на заочній близько 20 осіб, які це вже останній курс, які довчаються. У вас зараз більшість студентів маріупольців? Чи є вже достатня кількість хмельницьких студентів? На сьогодні, в принципі, більшість все ж таки це залишаються маріупольці, які навчаються в дистанційному режимі, а це близько 200 осіб. А також у 2022 році ми зробили набір у кількості 46 осіб, більше з яких це були хмельничани, але були і внутрішньо переміщені особи, не тільки з Маріуполя, а й з інших регіонів України. У 2023 році ми вже набрали 70 осіб також на денну форму навчання. Також були деякі студенти переведені з інших закладів освіти. І то загальна кількість, яка сьогодні навчається в звичному режимі, це 120 осіб тут у Хмельницькому. Більшість зі 120 осіб – це хмельничани, а також є внутрішньо переміщені особи. А інші маріупольці, вони навчаються в онлайн-режимі, тому що вони знаходяться хто де. Сьогодні навіть, для прикладу, наша одна студентка знаходиться в Австралії, один хлопець знаходиться в Японії, декілька студентів в Сполучених Штатах Америки, достатньо велика кількість студентів знаходиться в Європі. Також є на підконтрольній уряду України території студенти, але також є і не на підконтрольній, але вони навчаються саме в нашому закладі освіти. Гаразд, тоді повертаємося за декілька днів до початку широкомасштабного вторгнення в Маріуполь. До якого моменту тривав навчальний процес? І коли вже було прийнято рішення переміщатися в іншу область і безпосередньо до Хмельницького? 24 лютого, звичайно, все розпочало. 24 лютого тривав освітній процес. Коли розпочалися перші вибухи, знову ж таки, ми не дуже вірили, тому що ми це багато разів чули ще з 2014 року, і то, що розпочалося повномасштабне вторгнення, ще деякий час, можливо, пару-тройку годин, ніхто не розумів, що таке відбувається. Я поїхав на роботу, зазвичай всіх співробітників і студентів розпустив ще в онлайн-режимі. На той момент, коли ви виїжджали, в якому стані був коледж? 26 лютого вже будівля була зруйнована. Десь близько 11 години був нанесений поряд по будівлі колишнього інтернату авіаудар.
На жаль, будівля вже була пошкоджена. Через годину після першого вибуху був нанесений другий удар, також безпосередньо. Я знаходився в коледжі. Вибухової хвилі повилітало майже все. Попадали ті зроблені потолки, безпосередньо гіпсокартон повідлітав. Всі, практично всі двері загального користування в аудиторії, навіть внутрішні, всі вилетіли. Скло, пакети навіть повилітали. Тобто це була жахлива картина. Що зараз з коледжем? Чи володієте ви такою інформацією, що там відбувається у Маріуполі? Так, звичайно. На жаль, колаборанти дуже швидко там оговталися, взяли його працюють там. Сама назва «Будівельний коледж» в розрушеному місці – це зрозуміло, чого його з найперших почали відновлювати. Там продовжуються будівельні роботи, освітній процес триває. А хто студенти, хто привикладачі? Студенти, знову ж таки, викладачі. Десь 50% нашого колективу залишилось там, і вони працюють, да. Студенти, вони також виконували набіри 22-го і 23-го року. І ті студенти, які разом з батьками залишились в Маріуполі. Угу. А хто керує, і чи була пропозиція, скажімо, від окупаційної влади? Вам залишатися, вам керувати, і хто зараз керує закладом? І мені пропозиції такої конкретної не було, тому що, напевно, ви знали, що ця пропозиція відразу була відхилена. А що стосується керує, так, ми навчалися разом, в принципі, сам він з Макіївки, він безпосередньо працював в коледжі, але 2017 року звільнився. Тим не менш, ми все одно спілкувалися разом, а ось так сталося. Наразі ми не спілкуємося. Дуже хочу з вами поговорити про дітей-сиріт, ваших студентів, для яких ви є державним опікуном. Ви за деякими дітьми їздили на окупаційну територію. Розкажіть мені про це більше. Діти, 5 березня в мене в квартирі вже 22-го року зник і газ, і тому було прийнято рішення вибиратися в центр міста для того, щоб покликати на допомогу. Тому що я зранку бачив, що патрульна поліція України бачив автомобіль. Українські поліцейські забрали безпосередньо 4 дітей-сиріт, їх привезли в центр міста до сховища. Це також підвал нашого Приазовського державного технічного університету. І вони там знаходились по 20 березня, тому що 19 березня наші військові українські попередили, що, скоріш за все, завтра тут розпочнуться активні бойові дії, тому вам краще покинути це місце. Вони почали зранку 20 березня виходити з міста в бік Бердянська. Вони хотіли добиратися до Мангу, що це населений пункт 15 кілометрів від Маріуполя, звідти або волонтерами, або автобусами добратися до Бердянська, а звідти вже ходили евакуавтобуси до Запоріжжя. Це самостійно? Самостійно. Так. Один з них повнолітній, троє неповнолітніх. Їм тоді було по 15-16 років. Коли вони почали виходити, і орки в Мангуші дізналися про те, що вони діти-сироти, вони повнолітньому дали право вибору залишатися або їхати до Запоріжжя, як він і хотів, так він і зробив, він поїхав. А трьох неповнолітніх вони залишили і в лікарні там в Мангуші до вечора, поки не приїхала якась там Олена Валентинівна з служби у справах дітей ДНР. І забрала їх в Донець, до дитячої лікарні. Але діти, коли туди потрапили, один з хлопців, який був позбавлений батьківського піклування, і мати його мешкала в окупованому Дебальцево, він залишився з нею. Він мені написав повідомлення про те, що він залишається з мамою, це і зрозуміло. А Ваня з Максимом, вони тільки приєдналися до Wi-Fi, відразу знайшли телефони гарячої лінії, зателефонували до Міністерства реінтеграції з окупованих територій і надали про себе інформацію, що вони хочуть повернутися на вільну Україну до свого державного опікуна. Мені зателефонувала. Тобто до вас? Да, мені зателефонувала Ірина Андріївна Верещук. Я знав цю інформацію під її особистим контролем. Наприкінці травня місяця я за відповідними домовленостями відповідно вирушив до Донецька через Європу, через Росію і в Донець. 4000 кілометрів в одному напрямку, майже 3 доби. Я приїхав, вони теж хотіли показати, що які вони також молодці, що вони дають дітей безпосередньо, якщо вони забажали сюди їхати безпосередньо. Все, віддали, ми на наступний день сіли в автобус і вже вирушили у зворотньому напрямку, також 3 доби, і ми приїхали до Києва.
Я знаю про те, що ви їздили з цими хлопцями в Гаагу. Да. І не так давно в Прибалтику, так, де так. спілкувалися із іноземними журналістами. Розкажи, тому що цікаво, ну, що вони да. питали в Гаагу спочатку. В Гаазі ми були там взагалі з Дмитром Лубінцем. Там є потужна організація, яка допомагає Україні саме витягати, будемо так це називати, дітей з Російської Федерації. Ми не тільки ми були, ще були інші діти, яких свого часу також незаконно вивезли. В основному це маріупольці, також була одна дівчина з Харківської області. Там були такі заходи, були запрошені дуже багато журналістів різних країн для того, щоб вони висвітлювали цю інформацію, які преступні дії робить Російська Федерація, які вкрадають наших дітей. Це було в Гаазі. Це як свідчення, які потім війдуть напевне, до, да. до справи, тобто, так? Можливо, да, можливо, свідчення. Ну, як таких протоколів ми не підписували, але це було досить протягом 2,5 днів, це було багато інтерв'ю, які були надані різним засобам масової інформації різних країн. Німеччини, Франції, Італії, Англії, багато країн. Я хочу запитати про найпозитивніший момент з цих діалогів, так би мовити, і найнегативніший момент зі сторони журналістів. Мені дуже не сподобались французькі журналісти, причому що в Гаазі, що в Прибалтиці. Тобто не вони якось таким чином ставлять питання, щоб діти намагалися на них відповідати, підхвалюючи Росію. Тому я ці питання просто знімав. Особливо в Гаазі діти були неповнолітні, тому як державний опікун, як педагогічний працівник, я просто знімав ці питання. Діти на них не відповідали. Ну, до прикладу, як вони ставили питання? Ну, важе, ну, взагалі вони спілкувалися російською мовою з дітьми, та перекладач переводив в більшості випадків. Ну, важе ж вивезли в Донецьк, вам же ж там хорошо относились. Я зупинив журналістку і кажу, зрозуміло, але вони вам вже розповіли, що вони хотіли відразу їхати на вільну Україну. Це по-перше. А по-друге, хто до них там добре ставився? Це співробітники лікарні, які є українцями. Все. Угу. А решта країни розуміли все ж так, таки, розуміли, що відбувається? Дуже це було іноді, коли хлопці розповідали свої інтерв'ю, сльози наверталися не тільки в журналістів, а й в операторів, які були за камерою. Що такого вони говорили, що викликали сльози? Ну, по-перше, наприклад, поки вони читали, чекали до вечора, поки з Донецька за ними приїдуть, вони все ж таки зважилися втекти з лікарні і пішли до автостанції, намагаючись уїхати. Але, на жаль, їх кинулись, під'їхали поліцейські, їх забрали, про що наказали. Якщо ще раз так зробите, коліні прострелю. Це була дуже зворушлива наша зустріч. Я приїхав в Донецьк о 7 ранку, і десь в лікарні вже був 7:30. Ще були тільки молодший обслуговуючий персонал лікарні. Так, мене провели до палати, хлопці були там, Макс ще спав, Ваня якраз виходив мені на зустріч. Це були сльози радості, ми плакали, розбудили Макса. І коли хлопці це розповідають, звичайно, це дуже зворушливо, особливо з їх вуст звучить. І ви так само нещодавно буквально повернулися з Прибалтики? Так, ми були в Ризі тиждень під патронатом Олени Зеленської організації з Латвії. Вони створили такий трошки релакс для цих дітей, а це вже 18 дітей було, плюс опікуни, так, дійсно. Тобто це було і відвідування Юрмали, і аквапарку, це було відвідування музею ретроавтомобілів, дуже гарний зоопарк в Ризі. Діти самі робили шоколадні вироби в музеї шоколаду в Ризі. І потім 2 дні були заходи так з Оленою Зеленською. Перше це вона ввечері завітала прямо до, ну, такої зони відпочинку, прямо в готелі, спілкувалися з дітьми. А вже на другий день це був вже масштабний такий захід, війна Росії проти українських дітей. Там вже було також запрошено дуже багато журналістів, дуже велика кількість. І це був досить такий суттєвий захід, також для того, щоб показати всьому світу, що виробляє Росія з нашими дітьми.
Що з вашим будинком? Що з вашою квартирою в Маріуполі? В ніч з 20 на 21 березня, це мені відомо, в 0:30 орки з літака скинули авіаційну бомбу. І було швидке дуже загоряння нашого будинку. Він був миттєво спалений, а вже в листопаді 22-го року мені знайомий надіслав відео звідти, як мій будинок, екскаватор закінчує рівняти з землею. Тобто його просто нема. Наш квартал, де і гуртожиток, де я мешкав, він якраз знаходився поряд з комбінатом «Азовсталь», тому там, в принципі, знесли всі будинки на теперішній час. Там були дуже активні бойові дії. Ну, тому що поряд з «Азовсталю» туди, в цей квартал, прилітало і з кораблів, і з танків, і артилерія, і все, що тільки можливо. Тому там знищен весь повністю квартал. Тому квартири, будинку нема. В гараж був прильот через кришу, криша ворот від цього відкрилися і весь гараж розмародьорили. Буквально місяць назад мені стало відомо, що вже хтось його, ну будемо так казати, трошки підремонтував і ставить там машину. Мені невідомо хто, я просто мені фото прислали, я побачив, що на воротах вже свої петлі і свій замок висить. Ну і мені сказали, що вже хтось там ставить якісь чи будівельні числа оцих бурятів, чи Бог його знає, ну, хтось ставить. Ну, що зробиш? Яка частинка лишилася від квартири? Нічого. Ключі. Ключі там повністю зв'язка і від квартири, і від гаража. Ну, замків, яких також вже немає, на жаль. Хто з вами зараз живе в Хмельницькому? Ви живете в гуртожитку? Так, да, ми живемо в гуртожитку, батько і матір. І кішка. Яку ви забрали з Маріуполя? Так, да, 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 да. Ми в 2016 році її придбали, і ось вона зараз тут зі мною. Ви батько двох дітей? Так, сина і доньки. Син Ренат, 14, вже майже 15 років, і донька Анфіса, 12 років. Вони зараз в Берліні з дружиною в Німеччині. Бачитесь? Ну, ми бачились влітку, 2 тижні вони приїздили наприкінці липня місяця, так. Ми щоденно спілкуємося телефоном, включаємо відеозв'язок, так. Звичайно, можливо, коли в них там будуть канікули, влітку вони знову приїдуть. Уявимо ситуацію, закінчилась війна, деокупована територія. У вас є можливість повертатися? Відразу. Я коли розмовляю зі всіма, і особливо з військовими, я кажу, там на коледжі було при вході в мене 2 колони. В мене в 2020 році зробили капітальний ремонт, ну, центральний вхід до коледжу. Було 2 хтавштоки. В одному був прапор України, в іншому прапор Євросоюзу. Зараз там прапор Росії і прапор ДНР. Тому я дуже прошу всіх, не знімайте після деокупації, дайте мені таку можливість. Я виїду навіть ночі і буду їхати без зупинок. Антон, я дякую вам за розмову. Дякую. Дякую, Наталя. Дякую.